Про психологічну підтримку в разі втрати близької людини ми далі поговоримо з Іриною Губеладзе. Це завідувачка лабораторії психології МАЗ і спільнот Інституту соціальної і політичної психології Національної академії педагогічних наук України. Доктор психологічних наук. Пані Ірино, вітаю вас у нашому ефірі. Доброго дня. Найбільша, мабуть, можлива втрата – це смерть чоловіка, дружини або дитини. В цих випадках людина втрачає, так мовити, своє очікуване майбутнє. Які можливі наслідки от саме таких втрат? Розкажіть, будь ласка. Ну, треба сказати, що будь-яка втрата, вона дуже сильно впливає на самопочуття людини. Не можна сказати, що втрата якоїсь однієї людини сильніша за іншу. Навіть коли ми говоримо про втрату людини, яка довгий час хворіла, і ми розумом розуміли, да, що рано чи пізно цей момент настане, підготуватися до цього факту неможливо. Звичайно, наші переживання посилюються, коли мова йде про діток, або про такі раптові смерті, або як зараз, наприклад, коли щоденно ми дізнаємося про просто низку таких смертей, ми просто не встигаємо прожити цей травматичний досвід, як знову і знову з'являється щось нове. Тому можуть бути більш ускладнені прояви. Але будь-яка втрата, вона веде до такого циклу переживань. Горя, заперечення, гніву. Тобто такий типовий цикл проживання втрати. Ну, лікарі радять усвідомити смерть близької людини. Що це означає? В чому проявляється це усвідомлення? Це, власне, те, про що я говорю, що є певна етапність, ну, вона так виглядає, наче просто і лінійно, коли людина спочатку заперечує взагалі цей факт втрати, потім це кілька днів може тривати, потім з'являється такий дуже сильний гнів, злість на всю цю ситуацію. Потім людина починає торгуватися з цією ситуацією. Це, зрештою, десь займає кілька тижнів, може зайняти цей весь процес. І коли приходить оце усвідомлення, прийняття цієї травми, да, що так, я втратив важливу частину свого життя, важливу для себе людину. Це вже момент, який не можна повернути, його не можна програти назад. І тільки коли людина ось це приймає, вона з цим фактично вже погоджується, вона з цим згодна, тоді може наступати наступний етап депресії, він може бути доволі затяжним. Ну, дивлячись від того, як людина індивідуально проживає, яку вона підтримку отримує зараз поряд від інших. От, і тільки після проживання такого доволі тривалого періоду депресії приходить прийняття і можливість будувати своє життя далі, виходячи з тієї точки, яка є зараз. Але це такий доволі тривалий процес. Ну, тривалий. А чи є все ж таки якісь часові норми, чи, як би мовити, подолання цього горя? І які зміни мають відчути людина? Протягом якого періоду, щоб зрозуміти, що це вже достатньо? І от про депресію ви сказали, який, теж, так би мовити, допустимий час, якщо це так можна назвати, на депресію у людини? Ось ця схема, про яку я говорю, вона така орієнтовна і лінійна. У кожної людини це все відбувається по-своєму, тому що з одного етапу вона може повертатися на інший і ходити туди-сюди з цих етапів. Це залежить дуже сильно від індивідуальних особливостей людини, від здатності її проживати втрату, від того, кого вона втратила, наскільки сильними були зв'язки, від того, чи надається підтримка, чи є хтось поряд, хто допомагає це все прожити. Дуже багато різних факторів, які впливають на те, як людина це проживатиме. Але якщо говорити орієнтовно, то перший етап – це заперечення, шоку, що це неправда, це так не могло відбутися, це все наснилося, це буквально там день, максимум два. Злість може тривати кілька днів до тижня. Торг так само ще, тобто сумарно ці три етапи десь 2-3 тижні можуть тривати. І депресія, у нас просто в суспільстві прийнято називати депресією свій поганий настрій протягом там тижня, наприклад, то насправді це не так. Клінічна депресія – це такий стан апатії, суму, який триває доволі довго, не менше, ніж півроку. Тільки тоді можна діагностувати або не діагностувати депресію. Тому оцей стан депресії, він може бути і півроку, і рік. Як правило, протягом року людина починає усвідомлювати, приймати ситуацію, яка склалася, і бачити якісь
можливі способи проживання і побудови свого життя далі протягом року. Але бувають різні історії. Буває, людина швидше виходить з цього стану, буває, роками знаходиться в цій депресії. І якщо, от, власне, ну, вже рухається час до року, але людині краще не стає, краще звернутися до фахівця, який допоможе допрожити це горе і цю втрату. А як зрозуміти, що людині потрібна, наприклад, уже медикаментозна допомога? Чи потрібна медикаментозна, це визначає лікар, психіатр. Або, наприклад, якщо людина звертається до психолога, психолог бачить, що є певна клінічна картина, психолог не має права призначати ліки, але він переспрямовує до психіатра. Тому що одні й ті самі симптоми в людини, їх можна коригувати психологічними засобами, різними техніками, вправами, режимом дня і всім такими різними засобами. А є ситуація, коли навіть при тих самих симптомах вже краще звернутися до лікаря і підтримати себе медикаментозно. Але варто пам'ятати, що медикаменти знімають тільки симптоматику. Тобто за 2-3 дні на антидепресантах людині стає наче краще, життя наче налагоджується, з'являється якийсь позитивний настрій, а насправді проблема від цього не вирішується. З цим треба йти до психолога і проживати, і вирішувати глибинну проблему саме вже з психологом. А які попередні стресові стани, можливо, у людини, які накладаються на втрату, можуть ускладнити процес подолання горя? Ну, наприклад, як в нинішній ситуації, коли ці травматичні переживання щоденно ми спостерігаємо, навіть якщо людина не переживає особистої втрати, тобто свої близькі живі, здорові, все в них наче відносно нормально, але спостерігаючи за цими всіми подіями через інфопростір, людина так само травмується, так само співпереживає тим втратам, які існують. І коли це так протягом тривалого часу накопичується всі всі переживання, коли відбувається втрата своєї близької людини, від цього може процес ускладнюватися. Це може і хворобливість людини, загалом така фізична слабкість вплинути на те, як це пережити. Да? Як це гострота, така несподіваність ситуації, да? Коли це не можна було передбачити, не можна було якось спрогнозувати раптовість. Це теж дуже сильно впливає на те, наскільки сильно людина переживатиме втрату. Скажіть, а як щодо самозаборони на позитивні емоції? Як часто це зустрічається і як з цим бути? Якщо можна, у нас хвилина залишається. Я спробую коротко. Так, таке є дуже часто. У нас є ілюзія, що якщо ми дозволяємо собі якісь радості життя, то ми наче зраджуємо ту людину, яка постраждала, що ми недостатньо про неї пам'ятаємо чи недостатньо її любимо. Тому часто в людей спрацьовує цей механізм. Хоча насправді людина, яка загинула чи яку ми втратили, насправді хотіла б, щоб ми були щасливими і щоб ми будували своє життя далі. І найкращий варіант – це продовжувати її справу або докластися до якоїсь волонтерської діяльності, яка б допомагала б таким же людям, як ця людина, яку ми втратили. І це буде набагато корисніше і ефективніше і про пам'ять про цю людину, аніж просто страждати, плакати і закриватися в своїх емоціях. Ну, так само про такий метод продовжити справу загиблого йшлося в нашому попередньому сюжеті. Я дуже вам дякую за цю розмову. Це була Ірина Губеладзе, завідувачка лабораторії психології МАС і спільнот Інституту соціально-політичної психології Національної академії педагогічних наук України, доктор психологічних наук.